2 вересня неподалік від виконавчого комітету було виявлено труп невідомого чоловіка передпенсійного віку. Поліція шукає очевидців та родичів померлого. Жовтоводським відділом поліції Головного прокуратурської області встановлюється особа чоловіка, труп якого було виявлено 02.09.2019 року на території міста Жовті Води неподалік від будівлі виконавчого комітету. На вигляд останньому приблизно 55-65 років з підвищеною вагою. Був одягнутий футболка в смужку сірого та коричневого кольорів, джинси синього кольору з ременем бежевого кольору. Взутий в кросівки сірого кольору з надписом «Соломон». Будь-які речі були відсутні. Прикмети: зріст приблизно 172 см, волосся відсутнє. Особливі прикмети: на правому передпліччі з внутрішньої сторони мається татуювання в вигляді дівчини з довгим волоссям та короною на голові. На короні мається хрест. Загальна довжина татуювання приблизно 10-12 см. На внутрішній лодижці з лівої ноги мається татуювання в вигляді якорю. Довжина приблизно 1-1,5 см. Також на правому передпліччі з внутрішньої сторони мається рубець довжиною 5,5 см. Кому щось відомо про особу вказаного чоловіка, прохання негайно зателефонувати до Жовтоводського відділу поліції. Наша адреса: міста Жовті Води, вулиця Горького, 12. Міський відділ поліції застерігає жовтоводців бути обережними, пильно слідкувати за своїм власним майном, в тому числі телефонами, сумками, ключами, гаманцями, оберігати свою домівку і не давати ввести себе в оману, адже шахраїв зустрічається чимало, особливо останнім часом. Навіть те, що на перший погляд здається абсолютно нормальним, може виявитися підставою. Тим паче не ведіться на акції, лотереї. І пам'ятайте, безкоштовний сир буває тільки у мишоловці. Остерігайтеся повідомлень про виграші, акції та розпродажі. Зупиніться, скоріше за все, вас намагаються обманути. В зоні ризику перебувають особи похилого віку, пенсіонери. Навчіться дотримуватись кількох корисних порад, аби не стати жертвою злочинців. Піклуйтесь про своїх близьких і, звісно, будьте обачні самі. Забороніть впускати в дім незнайомих людей, які називаються працівниками різноманітних служб та організацій і пропонують свої послуги, особливо платні. Всі платежі можливо здійснювати через каси, а не давати гроші будь-якому в руки. А таких гостей можна зачасту зустріти, особливо в перших числах нового місяця, коли за традицією працівники електричних мереж чи водоканалу ходять по квартирах і перевіряють показники лічильників. Шахраї можуть назватися представниками таких організацій. Це треба зрозуміти самим, а також пояснити як стареньким батькам, які довірливо впускають контролерів в свої оселі, і застережити дітей. Дітей не відчиняти двері незнайомим людям. Навчіть, чим вимагали у незнайомців пред'являти документи чи брали їх службовий телефон. Потім доцільно зателефонувати близьким та разом дізнатися, чи справді є такий працівник та яка мета його візиту. Забороніть користуватися послугами незнайомців на вулиці, особливо якщо пропонують швидкий заробіток, розіграш побутової техніки від фірми, якої не існує, миттєвий виграш у лотерею. Поясніть, що небезпечно заводити розмову з незнайомцями, ким би вони не називалися. Особливо небезпечно приймати пропозиції поворожити, зняти порчу чи сфотографуватися з перевдягненими з героїв мультфільмів особами. Навіть найбезневинніші запитання варто ігнорювати і проходити мило, адже аферисту, який має дар гіпнозу, треба лише зупинити на хвилину, розпочати під будь-яким приводом розмова, а вже далі перехоже і не відчує, як зніме з себе золоті прикраси та ще винесе з домівки всі заощадження. Пам'ятайте, що шахраї часто пропонують купити лікарські засоби за дуже низькими цінами, а також рекламують чудо-засіб від усіх хвороб. Попередьте про це близьких. В дні отримання пенсії чи інших платежів намагайтеся відвідувати поштове відділення, банк разом з родичами чи людьми, якими довіряєте. Якщо запідозрили, що хтось намагається обдурити стареньких, негайно телефонуйте до поліції за номером 102. Почастішали факти вчинення шахрайських дій саме в телефонному режимі. Довірливі батьки готові віддати останню копійку, аби врятувати свою дитину. Але при цьому забувають, що дитині можна просто передзвонити на мобільний і особисто поцікавитися справами. А шахраї користуються довірливістю збентежених пенсіонерів. Та й молоді люди ведуться на подібні вигадки. Почастішали факти вчинення шахрайських дій безпосередньо в телефонному режимі. Злочинець представляється близьким родичам і, імітуючи схвильований або приглушений голос, повідомляє, що збив людину, прохає передати знайомому водію таксі кошти.
Під час такого дзвінка перепитайте, в якому відділі поліції або відділенні лікарні знаходиться ваш родич, адресу його місця знаходження та вимагайте назвати прізвище, ім'я та по батькові вашого родича, число місяця, а також рік його народження. Якщо ці дані не співпадають або шахраї набрали ваш номер шляхом випадкового набору, тому повідомляйте їм, що ви звертаєтесь до поліції. Після такого дзвінка телефонуйте родичу, з'ясуйте, де він перебуває в даний час та чи дійсно він потребує вашої допомоги. У разі, якщо ваша близька людина не бере слухавку, зателефонуйте за номером 102 або у відділення, де із слів шахраїв вона знаходиться, або під'їдьте туди особисто. Ніким і ні в якому разі кошти не передавайте і не пересилайте на карту.